Школярі, студенти, небайдужі миколаївці. У день всесвітнього прибирання тут всі об'єднані однією метою – зробити це місце чистим. До акції долучилися і представники Нацполіції, четверо працівників відділу зв'язків з громадськістю. Це місце потребує прибирання, тому що занадто багато сміття, також хащі, які можуть стати загрозою для мешканців міста. І взагалі такі заходи потрібні. Крім того, що це робить чистішим територію, це і згуртовує всіх людей. Тому я вважаю, такі акції повинні проводитися частіше. І ми будемо також долучатися при можливості. Організаторка акції, керівниця проєктів комунальної установи Агенції розвитку Миколаєва Анна Ганжел говорить, всю територію парку Ліски умовно розбили на сектори, а учасників розподілили на групи, видали рукавички, пакети та провели інструктаж. Сьогодні ми зібрались у парку Ліски навколо озера в рамках такої міжнародної акції, яка називається World Cleanup Day. Ця акція відбувається по всьому світу. Понад 160 країн світу сьогодні одночасно виходять на прибирання. Більше того, через 36 годин на Гавайських островах буде завершуватись наша акція, тому що ми живемо у різних часових поясах. Всього на прибирання в парк Ліски прийшло 200 людей, зокрема і військовослужбовці 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Солдат строкової служби Руслан Яковенко розповідає про свої знахідки. Ми більше 10 людей вже обрали два сектори. Збирали сміття, бите скло, поліетиленові пакети, бутилки збирали, пластмасові кульки. Там далі в шприці валялися. Долучились і миколаївські школярі. Ксенія Білінська – 13-річна учениця школи номер 6. Дізналась про акцію від вчительки. Каже, вийти на прибирання корисніше, ніж сидіти вдома. Багато людей, які не дбають про природу. Я не хочу це так залишати і вирішила допомогти. Чому обрали саме парк Ліски, аби долучитись до всесвітньої акції, розповідає директор департаменту житлово-комунального господарства Сергій Коренєв. Ми є громадянами не тільки України, а громадянами нашої планети Земля, яка має бути чиста, маємо піклуватися про екологію, бо живемо тут, дихаємо тут, відпочиваємо тут, на цій землі, в цих паркових зонах. Парк Ліски є одним з найулюбленіших міст, а фактично, мабуть, одним з найбільшим скупченням людей, які тут відпочивають. Я, не дивлячись на те, що живу в іншому районі міста, сюди досить часто приїжджаю, думаю, так само, як інші наші городяни. Прибирання тривало 2 години. За цей час зібрали 100 мішків сміття. Окремо сортували пластик, папір та скло, аби відправити на переробку. Бюджетних коштів міста тут немає. Єдине, що нам дуже в нагоді, стає допомога КП «Парки», тому що вони також допомагали нам все організувати технічно. І також департамент житлово-комунального господарства, який допоможе нам саме з вивозом відходів. Ну і, звісно, також ми доєднали до цього ще й підприємців. І одна із компаній, яка займається вторинною сировиною, вона також сьогодні буде доєднана до нас. По завершенню заходу учасники відпочивали вже на чистій галявині з видом на озеро. Катерина Балєєва, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.